Похоронного чемпиона Свету Кунгфу Людмилу Сирогину. Обыске! Паня Людмила, выходите, будь ласка, довольно. Вітаємо вас. По-перше, з Днем Незалежності України. Велике свято, великі виступи і ваше шанування. Зараз перед вами виступатимуть члени національної збірної команди України з кунг-фу, а також члени молодіжної збірної команди, юні кияни. Отже, китайці бойові мистецтва кунг-фу. Хочу сказати, що в цьому році в Україні у травні місяці з великим успіхом пройшов чемпіонат Європи з кунг-фу, на який приїхали чимало країн, і навіть ті країни, які не входять у європейський континент, коли чемпіонат був відкритий. Чимало спортсменів побувало в нас, у Львові, але виграли наші спортсмени, тому що вони і чемпіони світу, і чемпіони Європи. І зараз наші молодші вихованці починають свій виступ. А починали його шаолінського кунг-фу. З Китаю, що ви знали, дуже цікаво, вони формулюють патріотизм, я б так сказала. Прапор, батьківщина, шаолін. Тому що шаолін завжди був форпостом боротьби за незалежність. Там були монахи, там були військові, і весь час боролись за незалежність. Отже, розпочинаємо шаолінський стиль кунг-фу. Прошу. Перед вами виступають Дар'я Андрієва, Данил Старець, Василівська Тимошенко та Наяшна Шаїна Шенківська Домініка Панцюкова. Кулаки Василя Шаолі. А також спільного конкурсу збройні, тобто наша русська збройна. А також бере участь у конкурсі збройні. Хочу, це багато збройні. Ну і приміри, і це потрібно.